Доброго дня. Я знаю, що ви любите пити каву. І не має значення, вам більше до вподоби чудовий смак та аромат цього напою або його лікувальні властивості. І від мене, лікаря-дієтолога з більш ніж 40-річним стажем щоденного вживання кави, для більшості з вас є кілька гарних новин. Новина перша. Кава майже повноцінний продукт харчування, що містить приблизно 300 біологічно активних речовин з тих 500, що вам щоденно потрібні. А де взяти решту? Допоможе та ж кава. Якщо її правильно поєднувати з іншими продуктами харчування, кава забезпечить повноцінне перетравлення, засвоєння і доставку на рівень клітин інших біологічно активних речовин. Іншими словами, правильне вживання кави допоможе вам покращити якість життя і досягти активного довголіття. Але тільки правильне. І вимушений нагадати вам і погану новину, яку ви знаєте. З тих, хто в молодому віці почав пити каву, частина вимушена в середньому віці по медичним показам відмовитись від вживання цього лікувального напою, а до поважного віку одиниці зберігають можливість щоденно вживати каву і покращувати якість свого життя і продовжувати активне довголіття. Чому так відбувається? Ну, в принципі, все просто. Якщо особливості впливу кави на ваш організм збігаються приблизно так, ви будете пити каву все життя, а вона буде давати вам не тільки задоволення, а й здоров'я. Якщо трошки не так, з'являються різні хвороби в залежності від ваших генетичних особливостей. А якщо ви зовсім не вгадали, філіжанка кави може вас і вбити. І що робити в даному випадку? Безперечно, потрібно цілеспрямовано змінити ваш хибний спосіб приготування кави. Розумієте? Якщо ви готуєте каву з певними особливостями, і у вас з'явився гастрит, виразкова хвороба, панкреатит, артроз, сечокам'яна, жовчокам'яна хвороба, гіпертонічна хвороба, то, мабуть, ви щось не врахували в своєму способі приготування і вживання кави. І ви, звичайно, по порадам лікарів відповідних спеціальностей можете кинути вживання кави, а можете цілеспрямовано змінити спосіб вживання кави і приготування кави. Розумієте? І продовжувати пити каву далі. З того різноманіття книжок, які були в інтернеті, я таких рекомендацій не знайшов. Не було такої книжки до недавнього часу і серед моїх більш ніж 50 опублікованих книг і брошур. Але вже така з'явилась. Майже все про каву така книжка є. Ось вона вам поближче. В чому її відмінність? 85 способів приготування кави в домашніх умовах. І це лише використовуючи каву, воду, цукор, сіль, харчову соду, лимон, коньяк, ну і деякі інші складові, які є в будь-кого на кухні. І книжка допоможе вам спочатку вибрати найкращий спосіб приготування кави в залежності від вашої статі. У жінок і чоловіків по-різному йдуть обмінні процеси, і потрібно по-різному готувати і вживати каву. А також від вашої генетики тут також є поради, що робити, якщо є у вас певні генетичні особливості. А потім коригувати спосіб приготування кави в залежності від вашого віку, вашої ваги, вашого здоров'я, вашого способу життя, тих екологічних та кліматичних умов, в яких ви знаходитесь. Всі ці чинники тут перераховані, що робити тут є. І ви можете кинути вживати каву, а можете продовжувати вживати каву, але правильно. Особливо, якщо ви орієнтуєтесь на 38 кавових тестів, також які є в цій книзі, це самодіагностика в домашніх умовах. Іншими словами, якщо на вживання кави у вас певні реакції, це свідчить про певні особливості вашого організму, про певні хвороби, і ви в книжці знайдете відповідь, що робити в цьому випадку. Ну а 175 корисних порад дієтолога зроблять вживання кави більш безпечним і більш корисним для вашого здоров'я. Що вам робити? Ну, я гадаю, що така книжка повинна бути у кожного. Це посібник по безпечному вживанню кави на багато десятиліть вперед. І неважливо, ви вже відмовились
відживання кави, може ви знайдете тут свій спосіб приготування і вживання кави? Чи вам рекомендують кинути вживати каву? Чи ви ще абсолютно чи майже здорові і вважаєте, що вам така книжка ще, ну, рановато? Але я радив би кожному, хто вживає каву, мати таку книжку, тим більше вона коштує всього 4 філіжанки добре приготованої кави. Ціна не захмарна, вона доступна, і придбати її ви можете легко. Контакти ви бачите, ви можете по ним звернутись, ви бачите і мою пошту, а в ній і мій телефон, по якому можете додзвонитись і замовити цю дуже корисну для кожного любителя кави, щоб він став професіоналом по вживанню кави для свого здоров'я і активного довголіття.